Сьогодні будемо шити ось такий круглий кошик з прямими стінками 90 градусів та акриловою вставкою. Такі кошики зручно використовувати у ванній кімнаті для косметики або на кухні для спецій. Дно виймається та легко миється. Використовую шнур бавовняний, плетений з сердечником 5 мм. Мені дуже подобається фактура цього шнура, він гладенький і вироби з нього виходять більш акуратними. Обробляємо зріз та викладаємо равлик максимально щільно пласкою стороною шнура на робочій поверхні, щоб центр не випирав. Прошиваємо сніжинкою центр та далі зигзагом, ширина стіпка 5 мм, довжина кроку 2,5 мм. Про пошив круглих виробів, а саме прошивання серединки, є відео, залишу посилання в описі під цим майстер-класом. Я взяла акрил діаметром 20 см. Щоб він вільно вставлявся та виймався, кошик має бути трохи ширше, тому прошиваємо коло приблизно 21,7 см. Знімаємо виріб з машини та загинаємо крайній шнур. Формуємо дно майбутнього кошика. Рекомендую цей етап обов'язково робити в перші рази, щоб ви впевнилися у правильності розміру. Надалі ви зможете одразу піднімати дно кошика та прошивати стінки, не знімаючи виріб з машини. Акрил має досить вільно розташовуватися на дні кошику, але не сильно гуляти. Я відмічаю місце переходу на стінки голкою для орієнтиру, де обрізати шнур в кінці, щоб стінки кошика були з усіх боків однакової висоти. Стінки будемо шити з підтягуванням шнура. Зверніть увагу на положення рук на відео. Права рука викладає шнур та трохи притискає його, утворюючи натяжіння. Ліва рука підтримує дно кошику, а вказівним та великим пальцями тримаємо крайній шнур. Що у нас відбувається в процесі? Ліва рука штовхає виріб вперед вказівним та великим пальцями, решта пальців лівої руки підтримують дно кошику у вертикальному положенні, а права рука натягує шнур на себе. Обидві руки працюють синхронно. Тиснемо на педаль короткими рухами, просуваємося повільно. Всі рухи одночасно починаємо та одночасно закінчуємо. Після закінчення руху перехопили шнур трохи далі і знову шиємо. Отже, нам потрібно поєднати 3 маніпуляції – тиск на педаль, штовхання лівою рукою та натяжіння правою рукою. Не поспішайте, знайдіть свій темп. Сила натяжіння має бути відчутна, але не дуже сильна, бо стінки з'їдуться всередину. Намагайтесь відчути помірність натяжіння. Пояснити це дуже складно, з практикою ви відчуєте, наскільки сильно треба підтягувати. Прошиваємо перші 2 ряди з однаковим натяжінням. Далі поступово зменшуємо силу натяжіння. Але не втрачаємо контроль над шнуром, тобто не розслаблюємо його в процесі всього пошиву. Контролюємо рівність стінок по верхньому краю. Коли стінки будуть приблизно 3 см, можна змінити положення лівої руки і підштовхувати та контролювати положення кошика буде зручно, зажимаючи бортик великим пальцем. Мій кошик має бути висотою 6 см, тому перевіряю висоту та буду дошивати до відмітки.
Зріз шнура ховатиметься під бірку, тому вирізаю приблизно 1 см серцевинки шнура та обтягую оплетіння, щоб з-під бірки не було видно серцевини, бо вона іншого кольору. Фіксую край закріпочкою. Кошик майже готовий, вирівнюємо стіночки та вкладаємо акрил. Для маленьких кошиків діаметром до 20-22 см достатньо акрила товщиною 1,5 мм. Акрил прозорий та з двох боків обклеєний захисною плівкою. Підчепити ту плівку складно, але можливо. Після зняття плівки акрил трохи електризується і до нього може липнути пил. Також залишаються сліди пальців, тому я намагаюся не торкатися самого акрилу, коли знімаю плівку, а тримаю його за торець, щоб потім не протирати зайвий раз. Загалом акрил легко миється, головне не використовувати миючі засоби з абразивом та жорсткі губки, щоб не залишити подряпини. Ось мій кошик готовий. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи впорались ви з пошивом такого кошика. А вам дякую за увагу і до наступних зустрічей!